у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталія Білошина. Обережно, школи зачиняються. Хто відповідальний за зрив опалювального сезону в Смілі? Кіна не буде? Постраждалі від вибухів в Ічні досі не отримали компенсації. Скільки ще чекати? Я пишу тобі листа. Чому у деяких селах раптово закрилися поштові пункти? План Б. Що чекає Великобританію у випадку, якщо Брекзит не спрацює? У Парижі зібрались світові лідери. Завтра вранці вони відзначатимуть 100-річчя завершення Першої світової війни. І серед півсотні очільників держав – український президент Петро Порошенко, німецька канцлер Ангела Меркель та президент США Дональд Трамп. Він, до речі, прилетів до Парижа вже ображений на французького президента Еммануеля Макрона. За що, розкаже Олена Абрамович. Перекриті вулиці, посилена безпека та пікети. Так Париж готувався до прильоту Дональда Трампа та інших світових лідерів. Під тріумфальною аркою активістки Фемен встигли кілька хвилин потримати в руках плакати з написом «Ласкаво просимо, воєнні злочинці». Ще на одній площі влаштували міні-демонстрацію на підтримку Трампа. З американським прапором та банером «Ласкаво просимо» французькою. Як показали американські вибори, Трамп – популярний президент. Він захищає свою країну. Можливо, саме це подобається нашим лідерам, які не відстоюють Францію. Тому ми вирішили показати, що йому тут раді. Загалом парижани не дуже люблять американського президента. Тут добре пам'ятають його вихід з кліматичної угоди. Америка передусім – це добре, але я б сказав, світ передусім. Трамп в цьому питанні дещо обмежений. І це погано як для світу, так і для самих Сполучених Штатів. Та образився Трамп, звісно, не через думки перехожих, а на слова французького президента, який кількома днями раніше розкритикував його план вивести США з ядерної угоди, укладеної ще за часів Холодної війни. І заявив, Європі необхідна власна армія, бо на допомогу Сполучених Штатів не можна покладатися. Трамп відповів Макрону, як тільки його літак сів у Парижі, через Твіттер. Французький президент Макрон запропонував, щоб ЄС утворив свою армію, аби захищатися від США, Китаю та Росії. Дуже образливо. Та, може, Європа мала б спершу сплатити свою справедливу частку в НАТО, який США субсидують. У Єлисейському палаці відразу заявили, що це непорозуміння. Мовляв, Макрон ніколи не говорив, що європейська армія потрібна, аби захищатися від США. А після розмови тет-а-тет Трамп уже розсипався компліментами на адресу Макрона. Розказував, що вони мають багато спільного, і зустрічю він задоволений. Ми знайшли спільну мову з точки зору справедливості. І я хочу, щоб усе було чесно. Ми маємо допомогти Європі, але все має бути справедливим. Зараз тягар в основному припадає на Сполучені Штати. Як сказав президент, він це розуміє. Я поділяю точку зору президента Трампа, що нам потрібно набагато краще розподіляти тягарі в рамках НАТО. І саме тому я вірю, що мої пропозиції щодо європейської оборони цілком відповідають цьому. Бо це означає більше Європи в межах НАТО і більше можливостей, щоб взяти на себе частину тягаря. І я думаю, що це дуже чесно і це дуже важливо. Планував Дональд Трамп й іншу зустріч з російським президентом. Проте Єлисейський палац попросив не робити цього, щоб головна подія, новий паризький мирний форум, не залишилася поза увагою ЗМІ. Та й французький президент не встиг усім приділити увагу. Якщо з британською прем'єркою Терезою Мей він відвідав кладовище учора, то канадський прем'єр Джастін Трюдо покладав квіти сам. Трамп на місця поховань американських військових взагалі не поїхав. Через дощ. Після відвідин пам'ятних місць світові лідери сьогодні приблизно через годину вечерятимуть усі разом у Єлисейському палаці. Буде серед них і український президент Петро Порошенко. А головна церемонія, присвячена 100-річчю закінчення Першої світової війни, розпочнеться завтра. Об 11-й годині 11-го числа 11-го місяця. Тоді ж, коли було підписане перемир'я у 1918 році. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Світ підтримує українську позицію щодо нелегітимності місцевих виборів в ОРДЛО. Про це сьогодні заявив Петро Порошенко під час робочого візиту до Франції. Президент наголосив на тому, що у понеділок з ініціативи української сторони у Відні збереться постійна рада ОБСЄ. Також Петро Порошенко закликав українців, які проживають на окупованих територіях, не брати участі у фейкових виборах. Ми розпочали консультації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку з постійними членами і з членами Ради безпеки. Ми забезпечили, щоб це питання незаконного проведення виборів так званих було внесено в порядок денний Foreign Affairs Council. Ближчими годинами ми чекаємо і засідання країн Великої Сімки, і реакції наших партнерів по Європейському Союзу, партнерів Сполучених Штатів Америки, Канади і всього світу. Сьогодні робить Росія цей крок лише для того, щоб обрати вже призначених ними наступних маріонеток. Україна буде жорстко протидіяти цьому. Двоє бійців загинули на Донбасі, ще двоє були поранені. Три рази бойовики відкривали вогонь із кулеметів та стрілецької зброї поблизу Тарамчука. В районі Новотошківського били із мінометів та гранатометів. Більше про ситуацію на Луганському напрямку розповість Геннадій Вівденко. Медик Ірина розповідає про свою роботу, присівши. Підіймати голову небезпечно. Ворог на відстані 200-300 метрів. Між тим, нашим хлопцям починає перешкоджати не лише вогонь противника, але й хвороби. Почалися перші морози. Здебільшого я даю парацетамол, ерметадин. Ну, різні АЦЦ. Від різного захворювання різні препарати. Угу. До речі, що звертаються військовослужбовці, від того лікую. Ну, вистачає, що не було такого, що не вистачало. Старші побратими Ірини чатують біля бійниць. В них бойове чергування. На даний момент затишок. Не вилазять. Укріплюються переважно. Укріплюються. Ну, ми їм не даємо укріплюватися. На Попаснянському напрямку ситуація зараз стабілізувалася. Ворог отримав гідну відсіч від наших хлопців. Тепер вони можуть кілька днів спокійно перепочити. Однак в амбразуру висовуватися не рекомендують. На цій ділянці фронту кілька тижнів змушували ворога замовкнути. Одне саме слово покращення тактичного становища, да, воно говорить про те, що ми зайняли вигідні позиції, більш вигідні, ніж у нас були. От, ну і потихеньку відтісняємо противника зі своїх старих позицій в глибину їхньої поки їхньої території. Та все ж окремі вогневі провокації противника в напрямку Попасної тривають. Я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно, не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Навіть обстріли починали, тільки включаємо гімн, вони починають обстрілювати. Зараз вже привикли до цього, привикли і вивчають наш гімн. Мабуть, з тої сторони вже скоро буде співати. До цього йде. Хлопці кажуть, зараз з іншого боку загін спокійніший. Не ризикують зв'язуватися, бо вже втратили, зокрема, кілька російських прапорів на своїх позиціях. У них ротації проходять десь два тижні. Вони тут міняються. То в них є такі, як сказати, зліші, є спокійніші. Ну, але ці зліші, які там вважають себе там суперкрутими перцями, це вони три флага своїх і профукали. За кілька кілометрів від цих окопів районний центр Луганської області Попасна під українським прапором. Там відремонтували багато пошкоджених будівель. Життя у місті практично мирне. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал Інтер із Луганської області. Постраждалі від вибухів на артскладах під Ічною досі не отримали компенсації. За місяць після інциденту люди й далі змушені ремонтувати оселі власними силами. Чому, дізнавався Даніїл Снісар. Військове містечко біля складу з боєприпасами. Ремонтники латають дахи пошкоджених осель. Бригади замінюють вікна у місцевій школі. Вже відремонтували дитячий садок. Кошти на це виділило Міноборони. Навчальний процес планують відновити за тиждень. Поки що діти їздять в Ічню. А це вже Августівка. Село прийняло на себе основний удар вибухових хвиль. Снарядами пошкоджений кожен другий будинок. Колись будуть гроші, ми виб'ємо, тоді будемо робити. Ну, так сніг уже погодатиме. Сніг уже ось на днях. І воно все стоїть. Ну подивіться, ну що тут робили?
Будинок пані Люби вкритий тріщинами. Жінка самостійно латає дірки у хаті та сараї. Шифер на даху привезли та застелили волонтери. Спасибо волонтерам, звісно. Це хто каже, що це вони возять нам. І кусок хліба привезуть. О, і це їздили з броварів, оце ось позавчора. Помочь одна, що хоч накрили, хоч не капати. Вона мене вже ж просила, що накрийте хоч, щоб перезимувати. Ну, може ж перезимую, не здохну. Зараз Августівка напівпорожня. Місцеві кажуть, люди почали виїжджати. Когось налякали вибухи, а дехто просто не має коштів на відновлення свого житла. А після тої аварії, тої біди, чи як його назвати, що то таке, то зовсім наче люди, пробачте, подуріли. От так. Тут нема, жили молоді люди, думалось якось. Залишився собака. Вибухами у 16-кілометровій зоні пошкоджені загалом більше 300 будинків. 20 хатин зруйновані вщент. Місцеві чиновники кажуть, відремонтували дахи усіх пошкоджених будинків. Дуже багато людей підтримали нас в трудну хвилину, присилали стройматеріали в виді шифера, гіпсокартона, краски, цвяхи. Все, що можна було зробити з тих стройматеріалів, які нам надавали волонтери і спонсори, ми роздавали по об'єктам. На сьогоднішній день не одна людина під відкритим небом не проживає. Хто не змог знайти пристанище де-либо, так як були розбомблені дома, всім їм надалось жилье. Грошей на компенсації постраждалим поки що немає, кажуть місцеві чиновники. Перший транш надійшов напередодні. Менше 5 мільйонів гривень із обіцяних 100. За ці кошти планують придбати нове житло для 20 родин, які залишилися після вибухів без власних осель. Отсылали мы 4 пакета документов по этим 300 домам. Еще не рассмотрено. Ну, хочется верить, что в ближайшее время не рассмотрится. И деньги к нам будут поступать. Але вы понимаете, на сегодняшний день идет конец бюджетного года. Эти деньги надо использовать. Тим часом в околицях військової частини працюють сапери. Тут і досі знаходять уламки боєприпасів. Розмінувальні роботи триватимуть щонайменше до середини грудня. На складі продовжуються слідчі дії. За офіційною версією військової прокуратури, причиною вибухів стала диверсія. Ніл Снісер, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер». «Нафтогаз» знову у центрі скандалу. Компанією зацікавилася фіскальна служба, яка звинувачує державного монополіста у несплаті ПДВ на суму більше 16 мільярдів гривень. Деталі у нашому матеріалі. Державний монополіст НАК «Нафтогаз», яким керує Андрій Коболєв, за даними фіскальної служби, забув заплатити в держбюджет податок на додану вартість. Після того, як виграв у «Газпрому» в стокгольмському арбітражі більше 4,5 мільярдів доларів. Після чого топ-менеджери «Нафтогазу» отримали рекордні премії. Нещодавно стало відомо, що, наприклад, голова компанії Коболєв переказав 8 мільйонів преміальних доларів на рахунок своєї матері, яка живе в Сполучених Штатах. У ДФС кажуть, що вже розпочали перевірку за фактом несплати податків, за підсумками якої газового монополіста можуть змусити не лише погасити борги по ПДВ, а й сплатити штраф за несвоєчасний перерахунок коштів, а це теж мільярди гривень. У Смілі на Черкащині через зрив опалювального сезону закривають школи. Температура у навчальних закладах ледве піднімається до 15 градусів, а майже третина учнів пішла на лікарняні. Подробиці у матеріалі. Ось так кожні 15-20 хвилин учні початкових класів Смілянської гімназії змушені танцювати, аби не змерзнути. Температура в школі зранку ледве сягає 12 градусів. Діти у приміщенні не знімають верхнього одягу. У кожного термос з гарячим чаєм. Та й це не рятує. У класі Єви майже половина учнів не прийшли на заняття через застуду. Дівчинка й сама тільки тиждень тому перехворіла. Бо дітей не пустили батьки, тому що холодно, ну, і в школах, і в класі. Ну, просто всі переживають, щоб не заболіли діти. Рятуватися від холоду змушені не тільки діти, а й вчителі і техперсонал школи. Найхолодніше на першому поверсі. Ось такі посиденьки у гардеробі зовсім не розвага, а можливість зігрітися. Чесно кажучи, не дуже. Припарка. Не дуже допомага. Пол холодний, стаємо на картонку. Дуже холодно. І така ситуація майже у всьому 70-тисячному місті. Останні 8 років Сміло опалювало приватне підприємство «Сміла Енергоінвест». Проблеми з теплопостачанням тут почалися 3 роки тому, коли приватники вперше зірвали опалювальний сезон. Відтоді місцеві жителі чекають настання холодів із жахом. На електрорадіатор чи автономне опалення у Анатолія Миколайовича не вистачає пенсії. Каже, спить під 3 ковдрами, а поки світить сонце, гріється із сусідами на вулиці. Тому раз затопили, виключили,
затопили, знову виключили, після Нового року знову включили, знову виключили. А гроші беруть. Треба туди їх усіх, де я був, на кришу, на Чорнобиль, отуди. За час свого функціонування компанія заборгувала постачальникам і транспортувальникам газу понад 160 мільйонів гривень. І ті перестали надавати паливо для котелень. Навесні місто розірвало угоду з енергоінвестом і запустило комунальне підприємство. Та через борги приватників «Нафтогаз» не виділяє місту необхідні обсяги газу. Сміла на порозі оголошення надзвичайного стану. З понеділка у місті закривають школи і частково дитячі садки. У школах з 12 листопада тимчасово призупинити освітній процес до моменту подачі теплової енергії. Міські чиновники запевняють, тепло готові подати хоч зараз. Але «Нафтогаз» вимагає погасити борги Сміла енергоінвесту, адже приватники працювали з містом за угодою спільної діяльності. Проте в мерії перекладати борговий тягар на міський бюджет не поспішають. Місто розрахувалось, у громади є платіжки, які їм присилав енергоінвест про площині. У міста є акти виконаних робіт, які ми також сплатили цій компанії. Тому жодним чином борги енергоінвеста і цієї якоби спільної діяльності не стосуються. Кому належать борги, міські чиновники і «Нафтогаз» з'ясовують у судах. Скільки триватимуть слухання, невідомо. Тим часом, за прогнозами синоптиків, наступного тижня температура повітря перетне нульову позначку. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Понад 200 кілометрів доріг, 6 мостів та шляхопроводів. Саме стільки ділянок цього року вдалося відремонтувати автодорівцям на Харківщині. Чи якісно все зробили? Які плани на наступний рік, дізналися наші кореспонденти. Роман доставляє продукти в сільські магазини і чи не кожен день їздить трасою Чугуїв-Мілове. Каже, не віриться, що тепер ця дорога схожа на справжній автобан. Невозможно було взагалі їздити. А зараз? А зараз дуже добре. Тепер краще набагато стало їздити. І в роботі легше, і в усьому. Ремонтники, які відновлювали автошляхи, кажуть, деякі дороги, приміром, на Охтирку чи Куп'янськ, не ремонтувалися більше 60 років. Не лишилося навіть основи, тож їх укладали фактично з нуля. Найгірші ділянки були, які, можна сказати, непроїзні. Да? Тобто ми повністю відновили основу методом холодного ресайклінгу з додаванням нового матеріалу. При високих температурах не дає, можна сказати, уникає колеутворювання, да? Тобто немає колії, немає там тріщин. Да? І таких рівних доріг на Харківщині тепер на 210 кілометрів більше. Вони ведуть в бік Сумської, Луганської та Донецької областей. За два роки відремонтували, а фактично звели заново ще 6 мостів та шляхопроводів. Ось тут, на Кисицькому шляхопроводі, довелося міняти буквально все. Опори, залізні балки, влаштовувати нову гідроізоляцію. Відновлення одного кілометра в залежності від зруйнованості шляху та віддаленості дороги обійшлося від 5,5 до 15 мільйонів гривень. Загалом сума, використана на ремонт доріг на Харківщині, перевалила за 2 мільярди гривень. З підрядниками відтепер розраховуються за новою схемою. Тільки після заключення позитивних висновків, заключень дорожнього контролю якості. Коли ми маємо заключення фахівців, кваліфікованих фахівців про якість дороги, ми тоді приймаємо як виконані роботи і проводимо сплату. В «Автодорі» кажуть, наступного року ремонтників на дорогах буде не менше. На відновлення шляхів виділять безпрецедентну суму. 56 мільярдів – це загальна сума усіх надходжень, в тому числі і міжнародних запозичень. Ми просто реалізуємо стратегію розвитку і ремонту доріг 18-22 за стратегією метою, щоб за 5 років поєднати все обласні центри з собою європейськими якісними дорогами. У 2019-му продовжить ремонт трас Київ-Харків-Довжанський, Харків-Лозова, Запоріжжя-Маріуполь. У планах відновлення автошляху Дніпро-Миколаїв, Дніпро-Кропивницький та траси в Київській області до кордону з Черкаською. Будуватимуть хайвей Львів-Умань-Одеса-Миколаїв-Херсон. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Життя без листонош. «Укрпошта» анонсувала масштабне закриття відділень з наступного року. Проте у деяких селах їх вже немає. Наприклад, на Одещині поштовий пункт раптово зачинив свої двері. З яких причин, розповість Андрій Анастасов.
Село Трояндове. Вже тиждень відділення «Укрпошти» тут не працює. Завідувачка звільнилася, а нової людини на її місце не знайшлося. Заяву Тетяна Шостак написала через погані умови праці. Низька зарплата – близько 2,5 тисяч гривень. Робота майже без відпусток та відсутність опалення в приміщенні. Навіть це одна із основних причин. Дуже вдало по здоров'ю. Я під час не можу за день встати потім, бо спина болить. Дівчата зовсім замерзали, не могли навіть газети сортирувати. Наразі Трояндове обслуговує тільки листоноша Світлана Добридень. Відтепер за поштою вона їздить на велосипеді у сусіднє село Ониськове. Це 6 кілометрів по розбитій дорозі. Щоправда, днями жінка теж збирається звільнятися. Бо як їхати, наприклад, у Хуртовину? Преси приїжджає, і то боюсь, хто знає, везує гроші чи не везує гроші. А багато таких є, що можуть стукнути по голові, забрати там тих 100 рублів чи 300, чи скільки в мене буде, та й все. Біля закритого відділення пошти зібрався мітинг. Літні люди не розуміють, хто їм тепер буде доставляти пенсії. Не всі ж можуть їздити за грошима у сусідні села, не кажучи про лежачих інвалідів. Я поїхати не можу, у мене больний позвоночник, я в машину залізти не можу. У автобус залізти не можу. Як я буду, я не знаю. Інші запитують, як їм тепер вчасно оплачувати комунальні послуги. Звісно, це можна робити, наприклад, у райцентрі. Але навіть молодим важко дістатися до нього через погане транспортне сполучення. Автобус ходить 3 рази в тиждень, але в нього сісти невозможно. І потрібно добиратися, виходити на дорогу з піднятою рукою. У відчаї жителі села просять допомоги у центральних органів влади. Мовляв, треба якось наводити лад у поштовій галузі. Адже за копійки у нестерпних умовах люди працювати не будуть. Наскільки мені відомо, що з початку нового року планується закрити ще 7 тисяч відділень. І це з такою проблемою зіткнуться всі маленькі села. Це для нас як-то частинка цивілізації. Останньою краплею, яка викликала обурення людей, стала інформація про доходи вищого керівництва «Укрпошти». Там зарплати топ-менеджерів сягають 100 тисяч гривень. Для порівняння, листоноша Світлана Добридень щомісяця отримує лише 1400. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Подолати рак можливо. Онкохворі, які успішно пройшли лікування, та волонтери започаткували ландшафтний сквер вдячних пацієнтів. На знак подяки медикам за професіоналізм та людяність. А ще, щоб нагадати владі про потреби онкохворих. Деталі у сюжеті. Вікторія згадує, як дізналася про своє захворювання. Діагноз лікарів прозвучав як вирок – рак. Мати 2 дітей не знала, що робити далі, до кого звертатися по допомогу і де шукати кошти на дороге лікування. Допомагали волонтери та благодійники. Лише частину витрат покрила держава. Боротися важко, складно, але саме страшне – почути цей діагноз. Саме в той день почути і зрозуміти, що ти сам на сам з проблемами. От і дуже головне тоді підтримка держави. Від психологічної і, звичайно, в першу чергу матеріальної, бо це все кошти і кошти немаленькі. Вікторія перенесла складну операцію та хіміотерапію і подолала рак. З того часу минуло 10 років. Сьогодні жінка посадила дерево на території Київського онкологічного центру. Активісти влаштували тут сквер вдячних пацієнтів. Щорічно в цьому закладі лікуються близько 30 тисяч українців. Пацієнти отримують ще один шанс на життя. Є багато історій зцілення. Однак держава не забезпечує всіх потреб онкохворих. На протязі останніх 5 років ми працювали в умовах повної відсутності фінансування. Зараз перейшли до часткового фінансування. Ми не стоїмо на місці. Постійно йдуть і ремонти, постійно йдуть і відновлення обладнання, і закупівля обладнання. Спільно ми можемо вирішувати ці складні умови, бо лікування онкологічних хворих – це дуже високовартісне лікування. Цьогоріч Київському онкоцентру вдалося закупити сучасний томограф. Триває капітальний ремонт відділення хіміотерапії. Однак цього недостатньо. Українські лікарі часто опиняються в ситуації, коли знають, як врятувати і що робити. Але у медзакладах немає потрібних медикаментів. І у людей немає коштів, щоб їх придбати. На потреби онкохворих дітей держава виділяє лише 30% від необхідного обсягу фінансування. Ми будемо цю владу тиснути до тих пір всіми можливими шляхами, поки вони мають в цьому році вже на 100% профінансувати дітей.
лікування дітей. Це лише 550 мільйонів гривень, які потрібно додати. Наступне – це введення загальнообов'язкового державного медичного страхування. Це те, що закриє потребу всіх онкохворих дорослих. На думку Ольги Богомолець, в Україні негайно потрібно впровадити належні практики лікування хворих. Зокрема, програму з трансплантації кісткового мозку від нерідного донора. У нас досі не роблять таких операцій. На пересадку кісткового мозку пацієнтів відправляють за кордон. Але там подібне лікування коштує сотні тисяч доларів. При цьому українські спеціалісти вміють це робити. Лікування кожного нового випадку онкологічного захворювання – це мінімум 100 тисяч гривень в середньому. Це і діагностика, і це і ядерна медицина, і ліки. Це максимум, що зараз ми маємо, це до 30 тисяч гривень на одного онкохворого. І то менше навіть. Тому наша вимога – забезпечити, власне, це фінансування. Щорічно в Україні виявляють понад 100 тисяч випадків онкозахворювань, а загальна кількість хворих вже перевищила 1 мільйон. Анна Філь, Наталія Шумакова, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. Ще один британський міністр пішов у відставку. Це Джо Джонсон, очільник транспортного відомства і брат Бориса Джонсона, колишнього міністра закордонних справ, який залишив свою посаду у липні цього року. Джо Джонсон не задоволений угодою про вихід із ЄС, яку пропонує уряд. На його думку, вона зробить Британію залежною від Євросоюзу. Тож він закликав провести новий референдум. Джонсон молодший став шостим міністром, який пішов у відставку через Brexit. Те, що нам обіцяли, настільки відрізняється від нинішніх пропозицій уряду, що в мене просто не лишилося вибору, окрім як піти з посади. Думаю, саме час поцікавитися в людей, чи погоджуються вони на такий Brexit. Замість того, щоб бути в ЄС і залишитися незалежними, ми вийдемо з ЄС і будемо змушені підкорятися європейським правилам. А от якщо Брекзиту не буде, міністри уряду Її Величності підготували секретний план «Б». Про нього довідалося видання «The Sun». Це сценарій на той випадок, якщо парламент не підтримує угоду Терези Мей і запропонувати Брюсселю буде нічого. Тоді міністри пропонують продовжувати платити ЄС-членські внески ще 2 роки і жити за правилами Союзу. А потім почати домовлятися про зону вільної торгівлі із позиції третьої країни. За інформацією «The Sun», Тереза Мей зазначила, що у плані «Б» потреби поки що немає. Як виглядає перший робот-телеведучий, за скільки продадуть автомобіль голівудської акторки Мерлін Монро та які скульптури гіпнотизують? Про це та інші події у нашому огляді. Каліфорнію охопила лісова пожежа. Вщент згоріли 7 тисяч житлових будинків. Полум'я розповсюдилося на майже 36 тисяч гектарів землі. Повідомляється про 9 загиблих людей. Місцеві спецслужби евакуювали із зони стихійного лиха більше 1000 місцевих жителів, а президент США Дональд Трамп ввів режим надзвичайної ситуації. Зараз на місці працюють бригади пожежників, які намагаються локалізувати місце загоряння. У грецькому місті Кавала обвалився автомобільний міст. Під час інциденту постраждав водій легкового автомобіля. Йому надали першу медичну допомогу на місці. Конструкція не витримала після того, як на неї заїхав автокран, вага якого значно перевищувала допустиму норму. Аварія призвела до перекриття автомобільної траси, в результаті чого утворилися багатокілометрові затори. Китайський телеканал презентував першого робота-телеведучого. Його зовнішній вигляд, жести та міміка максимально наближені до людських. А за допомогою новітнього штучного інтелекту робот здатний удосконалюватися. Такий надзвичайний телеведучий є проєктом інформаційного агентства Сіньхуа. Його вперше показали на Всесвітній конференції з управління інтернетом. Віртуальний ведучий почне повноцінно працювати вже наступного року. Скульптури, що здатні загіпнотизувати. Британський скульптор Айвен Блек створює інтерактивні кінетичні скульптури. Аби оволодіти незвичайною технікою та реалізувати свої ідеї, автор спеціально відвідував уроки інженерної справи, фізики та мистецтва. Айвен Блек створює тривимірні геометричні фігури, в кожній з яких використовує певний обман зору. Свої витвори він називає гіпнотичними художніми іграшками. Скульптор має власну майстерню, а також невеличкий музей, де усі охочі мають можливість побачити дивні твори мистецтва.
Двомісний кабріолет, який належав Мерлін Монро, продадуть на аукціоні. За даними фахівців, його ціна може сягнути понад 500 тисяч доларів США. Директор аукціонного будинку каже, автівка відомої акторки є не лише частиною історії, а й зберегла ауру вишуканості, романтики та трагедії справжньої легенди Голлівуду. Наразі кабріолет відреставрували, але при цьому зберегли багато оригінальних деталей. Аукціон відбудеться 17 листопада у Лос-Анджелесі. Легендарна група Backstreet Boys випустили новий кліп до свого 25-го ювілею. Відеоролик опублікували на ютуб-каналі, який за декілька годин набрав майже 300 тисяч переглядів. Нова пісня увійде до їхнього 10-го альбому, який світ побачить вже 25 січня. Backstreet Boys – популярна у 90-х роках американська поп-група, яка за час свого існування продала більше 130 мільйонів платівок. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.